Зрозуміло, що у розпал літа хочеться побалувати себе і свіжими огірками з помідорами, і молоденькими капустою та морквою, не кажучи вже про соковиті фрукти. І всього цього на ринках Покровська вдосталь. Навіть вже з'явилися баштанні. Продавці запевняють, дині та кавуни – наші, українські, а значить і екологічно чисті. Щоправда, вже традиційно підтвердити це нічим не можуть. 8 арбуз, дині 18-20. Откуда не привезені? З Херсона. Це херсонське? Да. А перевіряються ли вони на содержання нітратів? Звісно, да. Є документи ті все, да? Ну, да, є. А показати можете? Це та вже домашня дині Запорізька область. А сертифікати на те, що там є нітратів, у вас є? Є, але зараз не з собою. Можна вже купити і першу кукурудзу. Щоправда, за один качан доведеться віддати від 6 до 12 гривень. Взагалі, покупці зазначають, ціни кусаються абсолютно на всі овочі та фрукти. Ми йдемо там з копійками з цими. Звісно, дорого. Вон, чесночка взяла, 3 головочки. На 8 почищено. Дорого, капуста 17. Представляєте? Так, картошка. Сколько он у них, вот такой меленький он 8, а чуть крупнее уже 10 и более. Дорого овощи, дорого. Больше сварить это дорого. За пенсию что возьмешь сейчас? И квартплата, коммуналка. Вот и ходишь, выбираешь где. То, которое списывают, оно подешевле. Вот то и берешь. Сьогодні у середньому за кіло картоплі просять 9-11 гривень, помідорів – 15-20, огірки – по 10, морква та цибуля – по 15 гривень. І варто зазначити, що ціни щодня змінюються, причому не завжди на користь покупців. Продавці кажуть, на вартість овочів впливає погода. То дороже, то дешевше. Що іменно і наскільки? Помідори, огурці і капуста. Прыгают в цене, да? Угу. А вы говорите, завтра уже ожидается товар по новой цене. Какой именно товар? Помидор. Дороже. Угу. А насколько еще неизвестно? От чего это зависит? Не знаю. Цены сейчас меняются по погодным условиям каждый день. То дороже, то дешевле, люди сами ставят. А на что? Помидор, капуста, огурец, все. Каждый день разная цена идет. В основном помидоры. В среднем дорожает на сколько? По-разному. 2-3 гривни. 2-3, а може і більше бути, 5 і 6. Але найбільше ціна підскочила на ковбасні вироби. Їх вартість в окремих випадках збільшилася на десятки гривень. А все тому, що Кабінет міністрів України перестав регулювати вартість соціально значущих продуктів харчування і відпустив виробників у питанні цінової політики у вільне плавання. Ну, от, допустимо, ковбаса краковська, вищий сорт. Немножко поднялась цена. Была 130 с чем-то, я уже не помню цену старую. Сейчас 152,20. Среднем на 20 рублей, да? Ну вот на высший сорт, да, подороже. Ну, на такие колбасы не очень дорогие, там немножко. На рубль, на какие-то копейки. Было 16,25, сейчас 17,50 немножко. Цена поднялась на масло. І, як зазначає Галина, такі суттєві зміни у ціновій політиці постачальників пішли не на користь торгівлі. Люди беруть значно менше продукції та обирають те, що подешевше. От зарплати до зарплати, від пенсії до пенсії люди якось стараються менше купувати. Тобто, якщо брали полкіло, зараз 300-250, дуже обмежують себе. Подорожчали не тільки ковбасні вироби, а й м'ясо. Особливо це стосується свинини. Задній час 80. Лопатка 70-75, сало такое 60-40, ну такое 50, филешка 60. А цены будут расти дальше? Конечно будут. Уже цены выросли по 40 рублей килограмм, живой вес. А был 20-25. А ось ціни на молочні продукти власного виробництва поки зупинилися. За літр молока просять 10 гривень, за кілограм сиру – 40. Утім, продавці говорять, це тимчасово. Невдовзі і їм доведеться підвищити вартість. Наш труд не ціниться, тому я думаю, що подорожає. Взагалі все подорожає. Електроенергія дорожає. В зв'язку з цим, я так думаю, молоко подорожає. А как коровы привязаны к электроэнергии? Чтобы сметану сделать, нужно электричество потратить. Нагреть молоко, это газ нужно потратить. Доить. Да, доить тоже аппаратом, это тоже электричество надо потратить.
Але, виявляється, покровські ринки не найдорожчі у регіоні. Наприклад, Володимир приїздить за продуктами з Українська. Говорить, тут набагато дешевше, навіть враховуючи витрати на дорогу. Якщо ми приїхали з Українська, там по 120 м'яса, ми тут беремо 80-75, можна торгуватися, можна. Ну, сало 50-45. У нас 90-80 адекватные цены. Ну и, собственно, картошка, вот картошка хорошая, вон, посмотрите, хорошая картошка, она здесь 8 гривен, а у нас 10. І хоча городяни нарікають на високу вартість продуктів харчування, діватися їм нікуди. Їсти хочеться завжди, тож йде народ шукати, де подешевше, аби дотягнути до наступної зарплати чи пенсії. Та є надія, що врятує зазвичай багатий осінній врожай.